кожному домі свято народження Христа відзначають по-різному. В його домі, тобто храмі Божому, перш за все богослужінням. Літургія сонячного ранку 7 січня в серці українського православ'я в Успенському соборі Києво-Печерської лаври знову нагадала про Різдвяну печеру та подію, яка об'єднала навколо ясел Бога Немовлятка сонми ангелів, святе сімейство, простих пастухів і східних царів-мудреців. Так само через 2013 років навколо Різдва об'єдналися у молитві Собор духовенства, спільнота вірян та представники світської влади. Тому, коли возносили традиційні прохання про країну, владу та військо, поміж звичайних прихожан можна було наочно побачити президента країни Віктора Януковича, прем'єр-міністра Миколу Азарова та голову парламента Володимира Рибака. Ангельські хори символізували два провідних колективи – Київської духовної академії і семінарії під орудою архімандрита Романа Підлубняка та митрополичий хор під керуванням архімандрита Геронтія Борисевича. Наріжним каменем різдвяної літургії був новонароджений Господь. Про це сповіщали численні урочисті піснеспіви, присвячені святу. Про це нагадало й читання з апостола Павла, в якому наголошувалося, що Христос відкрив нову епоху в житті людства та викупив рід людський з рабства гріху, всиновивши нас Богові. Головна складова православного богослужіння – це Євангеліє, в чому віруючі переконалися, побачивши його урочисте винесення. Різдвяне читання з євангеліста Матфея розповіло про народження Господа в цей світ, про дивовижну подорож трьох волхвів за зіркою, про їхнє поклоніння новонародженому цареві Всесвіту та про їхні дивовижні дари Христу – золото, ладан і смирно. Зрозуміти духовний зміст свята в умовах нашого сьогодення допомогло усім присутнім слово керуючого справами Української православної церкви митрополита Бориспільського та Броварського Антонія. Велику радість возвіщає сьогодні святий ангел. І ця радість не для однієї людини, не для однієї родини, і навіть не для одного народу, однієї нації, а для всіх людей, для всіх нас, хто живе, хто жив і хто буде жити на цій землі, хто не закриває своїх духовних очей, щоб цю радість побачити, хто не озлобить свого серця, щоб її відчути та прийняти. Народжується Спаситель світа, який з'єднає небо з землею, який утвердить правду Божу, який принесе на землю благодатне царство радості і любові в Дусі Святому. Бейт-Легейм або Віхлеєм у перекладі це означає «дім хліба». Символ того, що Господь – це хліб небесний, даний людству після манни, можна було відчути, зазирнувши у вівтар та побачивши, як священство виймає з богослужбового хлібу, особливої проскури, частки на спомен про живих і спочилих, і як потім цей хліб, благодаттю Духа Святого, стає тілом Господнім. Усі присутні стали 7 січня гостями на дні народження Сина Божого. Напевне, багато хто приніс Спасителю свої дарунки – чисте серце, справи любові, бажання добра. Але в дарунках перевершив усіх головний винуватець свята – Господь Ісус Христос, який знову, як і сотні літ поспіль, дав віруючим в Нього у святому причасті самого себе – ту божественну їжу, яка і робить нас спадкоємцями вічності. –